пісня для дітей написана. Мене питають завжди на творчих зустрічах. Коляда, як це писати пісні для дітей? Ну, для дорослих ми знаємо, там пишуть. А от як для дітей? Я кажу так. Для дітей так само, як для дорослих, тільки ще краще. Треба. Отже, прем'єра така сьогодні відбудеться. Пісня називається «Крила». Сьогодні я бачу у Святочки не один вірш про крила, вона кудись летить, нею багато крил. В тебе, значить, є така ідея писати про крила. От і я підтримав тебе. Крила. Намалюю крила, нехай сьогодні високо злетять. У синій небокрай, немов ляні вітрила, розправляться і гордо майорять. Небесна височина, їм ворог не страшний, він зникне чи загине, і вітром рознесеться навіть тінь. Заслуговує на це Світлана Петренко. Отже, оплески для Світлани гарненько зробимо. Дякую за співпрацю.